Зараз з нами на зв'язку Олег Скрипка, легендарний український рокер, музикант. Олеже, вітаю. Слава Україні! Героям слава! Теж отак. Олеже, є запитання, воно трошки незвичне. Люди культури, вони традиційно мають якісь особливі інтуїтивні здатності. Вони відчувають світ по-іншому і можуть дуже часто передбачати майбутнє. Тому я до тебе як до мольфара певним чином культурного звертаюсь, і рок-мольфаря. Що тобі твоя інтуїція підказує про цю ситуацію нашу? Моя інтуїція підказала 15 років тому. У нас відео зникає, але звук, я сподіваюся, залишається. Та, є зв'язок. Моя інтуїція підказала 15 років тому створити збірку, яка називається «Українська героїчна пісня». От як ми повернулися з ВВ із Франції, у нас отак склалося, що ми почали співпрацювати з Збройними силами України. Зняли один там смішний такий кліп, який називається «Катерина». Я там на танку їздив в цьому кліпі. Зіграли концерти для наших військових. Заспівали один концерт з військовим оркестром, з оркестром Збройних сил України. Інший, другий. Ну, коротше, таке. У нас співпраця була дуже добра. Потім ми зробили пісню «Зродились ми», потім такі бойові повстанські унеерівські пісні. Зробили з моїм сином пісню «Ми ростем». От, і тут ми заходимо на війну, і я так зрозумів, що не дарма оцей весь такий військовий контент, він якби приходив чи із серця, чи десь із космоса він приходив. От, так що, ну я не знаю, це мольфарство, воно якби стосується до артистів чи ні. А те, що знову ж таки відчувалось, що треба захищати мову, культуру, і те, що я там завжди озвучував тезу, щоб гармати не стріляли, нам треба захищати культуру. От тепер все ж таки наші вояки славні нас захищають і дуже добре захищають. Так що ми вибачаємось, дорогі українці, що ми, артисти, недостатньо вас захистили. От, і прийшли нам на допомогу наші вояки. І тепер ми, артисти, допомагаємо воякам. От така історія. От, але мене, що зараз мені відчувається, те, що от зараз весь цей шоу-бізнес український, який активно їздив до Росії і розмовляв і співав російською мовою, і розказував, яка різниця, тепер вони всі дуже сильно переконують своїх мільйонних фанатів, росіяни дуже опікуються фанатами російськими, і взагалі зараз українці дуже сильно якось опікуються, от що там в Росії, тому подібне. Ну так, ми от, до речі, включаємо багато музикантів, і вони, ті, які в тому числі мають мільйонні армії фанатів за кордоном, туди на північ, то вони кажуть, що звертаються, але дуже складно пробити цю стіну, їх не слухають. От тому треба займатися собою. Нарешті, українці, треба відгризти, відірвати цю пуповину, от цю звичку, і займатися собою. У нас зараз дуже багато проблем, набагато більше, ніж зараз, чим у росіян. Хай вони там собі розбираються своїм ікеа. От нам треба тут робити волонтерство. І справа в тому, що це питання енергії. І коли українці розплескують енергію, оцю там, а що там на Росії, от займатися собою. Треба займатися, допомагати одному. Слава Богу, що це відбувається. І я відчуваю, я відчуваю, що все буде дуже-дуже круто. От реально круто. Ми собі зараз, як круто, як українці змінилися, яка там підтримка, допомога і тому подібне, настільки люди сердечно відкрилися. І я думаю, Вадиме, ти був на майданах, на першому, на другому. І хто був на майданах, Зараз ми маємо Майдан в межах країни. Так, в межах країни.
Оце те, що ми зараз відчуваємо між українцями, оце ці відчуття були на Майдані. І це я вам скажу, хто це пережив, і хто ми потім будемо це згадувати. Це справжні моменти. От так люди між собою мусять існувати. І я мрію, коли ця війна швидко закінчиться, і ми збережемо цю струну, таку такий дуже-дуже такий глибинний зв'язок між людьми. Навіть тут будь-яка людина, підтримка, допомога, співчуття, емпатія, оце все. А як світ включився навколо України? Я не знаю, як у вас, а в мене просто телефон розривається від повідомлень моїх старих європейських друзів, американських, канадських і нових, оце все. Настільки така йде. Ну, це правда. Допомога. Енергетичний потік дуже сильний. От ти сказав, що треба цю енергію не розплюскати, якось її зберегти і тримати. Але її треба постійно підживлювати, тому що війна забирає багато енергії. Як ти підживлюєшся? Чим? Я вважаю, що кожна людина мусить робити те, що вона дуже добре робить, в даному випадку. І я не пішов, щиро кажу, я не пішов в тероборону, тому що, по-перше, я погано стріляю, в мене поганий зір, і я просто не втілю в людину, бо я просто не створений для того, щоб в кого-то вцілити. Якщо треба буде, я це візьмуся зараз. А так ходити і з автоматом фоточки робити, зараз не та ситуація. От. І я створив канал, який називається «Сильні духом». От. І це якраз емоційна підтримка людей. У нас багато волонтерів. І якщо люди знаходяться в стані стресу, паніки, панічних атак і тому подібне, людина може звернутися на цей канал і знайти персонального консультанта, персонального помічника, хто буде вести людину і вирівнювати його емоційний стан. От. І ми проводимо також такі зустрічі, я не знаю, хтось вірить, не вірить, в езотерику. У нас була зустріч з індійським справжнім гуру йогом з Гімалаїв. Він для нас провів практику і розказав, як бути нам в стресовій ситуації. До речі, він прогнози для України говорив. І які прогнози? Прогнози, що дуже швидко це закінчиться і в нашу користь, і круто. Це реально його прогноз. Якраз той момент, коли мені хочеться вірити навіть гуру з Гімалаїв. Ні, я продовжую. Потім була зустріч, через день у нас зустріч, і була зустріч з справжнім шаманом мексиканським. Він із середини мексиканської піраміди, посередині Мексики, теж провів обряд і провів медитацію, і він сказав, що всі сильні духом люди, які є на землі, вони зараз допомагають Україні. Вони об'єдналися і вони роблять дуже-дуже багато для емоційної, духовної підтримки України. От така штука. От. І він сказав, його звуть Аміго Тай, шаман Тай. От. І він сказав, дуже-дуже хороша порада. Дуже проста. Ми ж знаємо, що думки матеріальні. Але насправді це не думки матеріальні, а наш стан, в якому стані ми знаходимося, тоді він і потім провокує ті речі, які з нами стаються. От він сказав, що треба спочатку поселити мир в нашому серці, зерно миру. Спочатку ми пророщимо зерно миру, і тоді мир буде на нашій землі. От, чим ми менше будемо плакатися, скаржитися, лютувати і тому подібне, а як кажуть наші бойові коментатори, треба весело мочити ворога. От і все. Так, зі спокоєм в серці знищувати ворога, і тоді швидше проросте мир на нашій землі. Я теж підтримую позицію. Дякую, Олеже. Це було надихаюче і, справді цікаво. Я думаю, що так і буде. Вірю в мистецьку інтуїцію. Ми ж тут,
на творчому фронті теж працюємо. Тут у мене ж ціла творча лабораторія. Ми з Устимом, моїм сином, ми зняли кліп. Так я був продюсер і оператор, я знімав на цей телефон, в який я говорю. А Устим сам написав пісню, сам зробив відеомонтаж. І ми сьогодні презентували кліп, який називається «Не боюсь». От і це пряма порада мого сина, дитини, до всіх не боятися, відкинути всі страхи, посилити мир, відвагу в серці, йти вперед до перемоги. Так і буде. Устим Скрипка, «Не боюсь», я думаю, що на Ютубі вже можна знайти. Правильно? Так. Дякую, Олеже. Олег Скрипка, лідер групи ВВ, соло-виконавець, діджей і просто легендарний рок-музикант, був в ефірі нашого марафону, який триває.